Ти виглядаєш як людина, яка маршрутку з першого разу не може зупинити. Думаєш, ти зупиниш мене? Це ми ще побачимо. Що? Голосніше! Зараз почуєш. Акуратно падай, так же куприк можна відбити. Хто ти? Краще тікай, тут небезпечно. Я український медик, ти мене закати збираєшся? Давай, підморозим трошки. О, все, як падаєш, треба правильно згрупуватись. Біжимо.